Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Взаємодія на практиці. Вогнеборці разом з лісівниками приборкували умовну лісову пожежу. Екзамен на безпеку. Рятувальники продовжують інспектувати об'єкти з масовим перебуванням людей. Краща дружина юних пожежних. У Сумах відбувся обласний фінал всеукраїнського фестивалю. Про це та інше докладніше. Вогонь забрав життя 34-го жителя Сумщини. Пожежа з трагічними наслідками сталася у селі Плавинище Роменського району. Загоряння виявили вночі. На ліквідацію пожежі прибули рятувальники з райцентру та місцеві пожежні команди із сусідніх сіл. У задимленій оселі на підлозі вогнеборці знайшли тіло чоловіка без ознак життя. На місці події працювала слідчо-оперативна група в складі працівників підрозділів Національної поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Як було встановлено, загиблим виявився дядько господарки помешкання, який самотньо проживав в даному будинку. За попереднім висновком фахівців, ймовірною причиною пожежі стала необережність під час куріння. У поточному році на Сумщині у вогні загинуло 34 жителя області. За аналогічний період 2017 року – 23 людини. Рятувальники вкотре застерігають громадян, щоб зупинити трагічну статистику та уникнути лиха, треба проявити відповідальність у дотриманні вимог пожежної безпеки та бути максимально обережними у поводженні з вогнем. На Кролевеччині рятувальники разом з сільськими вогнеборцями та лісівниками запобігли масштабній пожежі у селі Передчинне. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння – необережність вогнем під час спалювання сухостою. Вогонь спалахнув на околиці села та поривами вітру перекинувся на занедбані будівлі. Виникла загроза для сусідських приватних домогосподарств та розташованих неподалік лісових насаджень. На гасіння прибули рятувальники з райцентру та сусіднього Вороніжа Шостинського району, а також місцева пожежна команда села Білогриве та працівники лісгоспу. За попередніми висновками фахівців, загоряння спричинили дії невідомої особи, що спалювала суху рослинність. Всього на приборкання пожежі залучили 14 чоловік та 6 одиниць техніки. Спільними зусиллями вдалося зупинити подальше поширення вогню та відвернути небезпеку від лісу і домогосподарств. Використавши близько 18 тонн води, пожежу приборкали. Рятувальники вкотре застерігають населення не спалювати сухої рослинності. Наголошуємо, такі загоряння можуть призвести до масштабних пожеж та матеріальних збитків, а іноді навіть і до людських жертв. Лісову пожежу, проте вже умовну, ліквідовували лісівники разом з вогнеборцями у Конотопському районі. Дане відпрацювання відбулося у рамках семінару навчання для головних лісничих та інженерів лісгоспів. Основна мета навчань – це відпрацювання ефективної взаємодії співробітників Держлісгоспу та рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій по ліквідації лісових пожеж. За тактичним задумом, поблизу одного із населених пунктів загорівся лісовий масив. Черговий лісгоспу завдяки телевізійній системі спостереження виявив загоряння. Про пожежу він повідомив інженера з охорони та захисту лісу. Лісівники терміново приступили до гасіння. На даний момент перша стадія – виявлена спишка. Лісничество, оперативні свої бригади приїхали лісничество. Ця бригада состоїть із трактора з плугом, який проводить опашку для предотвращення дальше розпространення низового вогню. І приїхала бригада з ранцями і пожежний модуль, тобто бочка з водою, яка забезпечена помпою і пожежним рукавом. Зараз ми бачимо, на начальній стадії, поки пожар сили не набрав, робота цієї бригади. Виявилось, що це не єдине загоряння. Вогонь охопив ще одну ділянку лісу. Тож пожежна команда лісгоспу терміново направилась на приборкання нової пожежі. У цей час лісова охорона виявила інший осередок горіння лісового масиву. На допомогу у приборканні масштабної пожежі лісівники викликали конотопських рятувальників. Під час навчань були продемонстровані різні методи боротьби з вогнем у лісі та перевірено готовність спеціалізованої техніки особового складу лісівників і рятувальників до дій під час виникнення лісових пожеж. Ціль учення достигнута повністю.
взаємодія було прекрасно отработано, все питань нема, що ми кожен рік проводимо обласне учення з участям МЧС обов'язково. І з цього виводу у нас кожен рік горіння лісу зменшується. Ну, я думаю, благодаря этим учениям и технике, что имеем, мы и видеонаблюдение, и дроны, мы фиксируем ситуацию. Та щоб ці навички не довелось застосовувати на практиці, фахівці звертаються до жителів Сумщини. Будьте пильними, неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки у лісі, бережіть своє життя та навколишнє середовище. Адже охорона лісу від пожеж – моральний обов'язок кожного. На Сумщині невдовзі розпочнеться жнивна кампанія. У цей період особливого значення набуває питання дотримання протипожежного режиму в місцях збирання, зберігання та переробки цьогорічного врожаю. Для попередження виникнення загорянь на полях зернозбиральна та автотракторна техніка повинні бути у справному стані і обладнані первинними засобами пожежогасіння та іскрогасниками. Щоб запобігти швидкому поширенню вогню на значну площу, у період воскової стиглості хлібні масиви розбивають на ділянки не більше 50 гектарів з 8-метровими прокосами, які проорюються смугами не менше 4 метрів завширшки. У місцях прилягання полів до автошляхів і лісів поля оборюють 4-метровими смугами. Необхідно забезпечити чергування пожежного автомобіля або пристосованої до гасіння техніки. На хлібних масивах площею більше 25 гектарів під час жнив на випадок пожежі має бути напоготові трактор з плугом. Першочергової уваги на агропромислових об'єктах треба приділити електрогосподарству. Постійно стежити за справністю систем протипожежної автоматики, блискавко захисту, водопостачання та телефонного зв'язку. Пам'ятайте, застосовувати відкритий вогонь на хлібних полях і поблизу них, а також на зернотоках, заготівельних пунктах, елеваторах, поблизу стогів соломи і сіна категорично забороняється. Керівники сільгоспідприємств повинні вжити заходів щодо недопущення випалювання пожнивних залишків, яке може призвести не лише до винищення врожаю і втрати якостей ґрунту, а й до загорянь, розташованих поруч лісових масивів. Пам'ятайте, що у разі виникнення пожеж і знищення нескошених полів та лісових масивів, порушники будуть притягнуті до відповідальності. Більше 100 разів цього року мешканці Сумщини знаходили вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Останній такий випадок зафіксували у Ахтирці. Предмет, схожий на боєприпас, знайшов охтирчанин під час прогулянки у місцевій лісосмузі. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ідентифікували знахідку як крупнокаліберний артснаряд часів Другої світової війни. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102. Боєприпас фахівці вилучили, вивезли за межі міста і знищили. На Сумщині розпочався купальний сезон. Від пекучого сонця люди рятуються в прохолоді водойм. Проте не всі усвідомили, що такий відпочинок потребує крайньої обережності. Мовляв, лихо мине стороною. Проте статистика переконує у іншому. У поточному році на водних об'єктах області загинуло 19 людей. Рятувальники наголошують, убезпечення від нещастя на воді в першу чергу залежить від самих людей. Відтак, купатися треба лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Старайтесь зробити так, щоб, вибирає місце, де ви будете віддихати на воді, воно було безпечним. Що значить безпечним? Щоб був не крутий спуск в воду, щоб, желательно, щоб він був піщаний, щоб був очищен, щоб небольша була скорость течення води, щоб не було водоворотів, щоб тут було не глибоко. Не можна заходити у воду після довгого перебування на сонці, оскільки від різкого перепаду температур може стати зле навіть фізично здоровій людині. Не запливайте занадто далеко від берега та не пірнайте на велику глибину, де вода значно холодніша, ніж біля поверхні, оскільки людину може схопити судома. Перебуваючи на водоймах, відпочивальникам треба слідкувати один за одним, щоб у екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. Хотілося б, щоб, прежде всього, ви взяли з собою предмет, який може плавати і тримати вас на поверхні. Це може бути, ну, що угодно, наприклад, надувний матрас. Да? Чому? Тому що для людини, який тоне, дуже важливо на поверхності за щось зацепитися і утриматися, для того, щоб відновити своє дихання. В жодному разі не можна заходити у воду в нетверезому стані та не дозволяти робити це іншим. Особливої уваги потребують діти. Необхідно постійно не випускати їх з поля зору та роз'яснювати малечі про небезпеку водойм. І головне, треба добре триматись на воді та змалку навчити цьому дітей. Глядачів евакуювали, а на місце умовної пожежі прибули рятувальники.
На базі Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна відбулися тактико-спеціальні навчання. За тактичним задумом, під час вистави внаслідок короткого замкнення електромережі сталася пожежа у сценічній частині театру. Вогонь поширився на значну площу. Глядачів терміново евакуювали на вулицю. На місце умовної надзвичайної події прибули чергові караули пожежно-рятувальної служби. Вони організували оперативні дільниці, що зосередили дії на рятуванні людей, ліквідації пожежі та захисті суміжних приміщень. Для координації дій підрозділів розгорнули штаб пожежогасіння. Автоцистерни встановили на гідранти та пожежну водойму, що дало змогу забезпечити безперебійну подачу води на гасіння. Під сценою вогнеборці виявили умовного постраждалого, якого винесли у безпечне місце для надання йому необхідної допомоги. По завершенні тренувань організатори підсумували хід їх проведення, а представники адміністрації театру ознайомили рятувальників з оперативно-технічною характеристикою об'єкту, особливостями приміщень та організацією протипожежного захисту. Сумський театр імені Щепкіна є провідним культурно-мистецьким закладом області. Багато разів він ставав місцем проведення не лише регіональних, але й всеукраїнського рівня заходів. Лише його великий концертний зал вміщує більше 900 людей. Отже, вкрай важливе значення в убезпеченні глядачів відіграють спільні відпрацювання дій персоналу театру, рятувальників та служб взаємодії на випадок виникнення надзвичайних подій. На Сумщині рятувальники продовжують відпрацьовувати торгівельно-розважальні центри та інші об'єкти з масовим перебуванням людей щодо дотримання вимог пожежної безпеки. Чергове інспектування відбулося у найбільшому будівельному гіпермаркеті регіону. Представники адміністрації продемонстрували приміщення торгівельного центру, загальна площа якого становить більше 24 тисяч квадратних метрів. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оглянули стан, у якому знаходяться шляхи евакуації, внутрішні пожежні крани та вогнегасники. Для перевірки знань персоналу об'єкту щодо дій на випадок виникнення нештатної ситуації було імітоване умовне загоряння. Спрацювала пожежна сигналізація. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас у зберігаючій спокій спуститися по сходових ліфтах на перший поверх та вийти на вулицю. Одночасно з евакуацією відвідувачів працівники гіпермаркету приступили до приборкання пожежі у деревообробному приміщенні за допомогою вогнегасників. У цей час на місце виклику прибули сумські підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили 5 умовних постраждалих, яких вивели у безпечне місце. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння пожежні автоцистерни встановили на гідранти. Основні зусилля рятувальники зосередили на ліквідації осередку умовного загоряння та захисті суміжних приміщень. Також відпрацьовувалось розгортання автодрабини, яка дозволяє проводити доставку особового складу на верхні поверхи та здійснювати гасіння на покрівлі будівлі. Дане відпрацювання відкрито продемонструвало сумчанам, як забезпечується протипожежний захист в найбільшому будівельному гіпермаркеті Сумщини та обізнаність його персоналу щодо дій під час пожежі. Ряди рятувальників Сумщини поповнились. В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області відбувся кадровий розподіл молодих фахівців – цьогорічних випускників Національного університету цивільного захисту України, Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та Львівського університету безпеки життєдіяльності. На Сумщину для подальшого проходження служби прибули 18 випускників вищих навчальних закладів системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Коли я був малий, в мене батько пішов працювати до пожежного поста. Тоді це була пожежна частина в низах. Мені сподобалося, як він працює, сподобалася професія. І, напевне, класу з третього я мріяв стати рятувальником. З самого дитинства спонукало на те, що треба якось допомагати людям. В першу чергу це було в дитинстві, коли я допоміг бабусі перейти дорогу. Далі я вирішив для себе те, що це дуже добре, коли будеш допомагати людям. Сьогодні професія рятувальника – одна з найризикованіших у світі. Не кожен наважиться обрати життєвий шлях, пов'язаний з боротьбою із вогняною стихією, наражаючи власне життя на небезпеку. Впродовж навчання сьогоднішні лейтенанти здобували теоретичні та практичні навички. Сміливість, відвага, фізичне та психологічне загартування – такі основні якості молодого поповнення рятувальної служби Сумщини. Був таким повненьким, мордатеньким, а потім вже, коли
пытался поступать, я себе трошки сбросив, начал якось займатися. И коли поступив до університету, там просто мене приучили, воспитали і фізично підтягнули. Я займався висотною підготовкою Національної університету цивільного захисту України. Там проходять курси рятування та спеціальної підготовки, якими там завідує Кулаков Сергій Володимирович. Там також є ще другі там професії, які можна отримати. Є такі, як водолаз 3 класу отримують, верхолаз, рятувальник верхолаз, пожежний рятувальник, там дозиметрист. Взагалі ці курси дуже допомогли мені. Мій факультет, моя спеціальність вивчала більше рятувальні роботи, пожежну тактику, організація газодимозахисної служби. Тобто ми працювали в апаратах, працювали на завалах, виконували вправи з ДТП і різні інші обставини в складі караулу, підрозділу. З кожним із молодих фахівців особисто поспілкувався начальник управління, дізнався їх службові плани та побажання. За результатами кадрового розподілу, одразу 18 лейтенантів поповнили гарнізони обласного та районних центрів. Ребята, щиро вас вітаю від імені всього колективу. Щастя, здоров'я, благополуччя і всіх гараздів. Привітання. Завершилась зустріч фотографуванням на згадку. Це було дуже в родинній атмосфері, тому що всі офіцери нашого гарнізону, вони розуміють, звідки ми, де ми навчалися. Вони також знають наших викладачів нашого університету. Ну, з ними було дуже приємно з усіма поговорити. Було хвилююче. Ну, я дуже переживав. Ну, взагалі, я дуже радий, що потрапив саме до третьої частини начальником караулу. Я мріяв про це. Собі та своїм лейтенантам, своїм товаришам я хотів би побажати успіху, всього саме найкращого. Хотів би побажати їм натхнення, щоб вся їхня робота йшла так, як вони хочуть, і щоб в них все завжди добре складалось. У мальовничому районі Сум, урочищі Барнівка, відбулося справжнє свято – безпеки, кмітливості і спорту. Організоване управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Департаментом освіти і науки облдержадміністрації, Навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. У дитячому санаторії «Ровесник» пройшов фінал обласного етапу 24-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. У квітні та травні на міжрайонних етапах фестивалю, участь в яких взяли дружини юних пожежних зі всієї Сумщини, визначилися учасники обласного фіналу. Три найсильніші команди регіону – рятівниці з Лебедина, Бакін Стайл серед Набуди та Фая Юз із низів Сумського району. Цією справою ми займаємося вже близько 4 років. В першому приїхали на обласний етап. Що нас мотивує займатися цією справою? Це бажання допомогти людям, не панікувати ніколи, щоб відчувати себе впевненими навіть на звичайних ситуаціях. І ми хочемо саме це донести всім людям. Нас залучає саме мета і думка про те, що потрібно донести людям, щоб вони знали, як вести себе у надзвичайних ситуаціях, що потрібно робити. Ми агітуємо не тільки вже взрослих людей, але й маленьке підростаюче покоління, щоб воно було вже навчене і знала правила поведіння. Щоб не попадали в такі екстрені ситуації. Так, тому що в житті буває всяке, ніхто від цього не застрахований. І тому кожен має знати хоча б ази, що предприняти в таких ситуаціях, не запанікувати, перша допомога. І, ну, це найважливіше, це те, що важливо в житті. Сохранити здоров'я. Сохранити свою життя. Обласні змагання складались із 3 частин – сценічної, теоретичної та практичної. У актовому залі санаторію діти представили свої літературно-музичні композиції. У вигляді цікавих і пізнавальних історій команди показували роботу рятувальників, розповідали глядачам про вимоги безпеки, яких необхідно дотримуватись, щоб не потрапити в біду, та як треба поводитись у екстремальних ситуаціях. Або не треба
що фарба і бензин, легкозимість і речовини, ацетон, газ, керосин нам не потрібні без причини. Цифри ці мають знати за скоч, незалежно від віку і статі. 101 нам завжди допоможе, при пожежі скоріше кликайте. Після демонстрації своїх теоретичних знань з основ безпеки життєдіяльності та медичної підготовки команди приступили до спортивних змагань на відкритій місцевості. Випробування неспростих на шляху до фінішу. За допомогою спеціального спорядження дружини юних пожежних долали різноманітні перешкоди, ліквідовували умовні надзвичайні події. Кожен з учасників намагався якнайкраще показати свої вміння у практичних вправах. Працювати рятувальником, да, в крагах. Зі стволом, в касках, як це було? Ваше відчуття, враження? Це дуже важко і неймовірно. Ми вважаємо, що всі рятувальники, вони є супергероями, тому що вони на досить велику силу прикладають, щоб зробити добру справу. Допомогти. Просто круто. Да. Це не передати словами. Спочатку було трішки страшно, але потім ми в це втягнулися. З першого конкурсу було зрозуміло, що всі команди на високому рівні. Конкуренція доволі така сильна. Але, я гадаю, ми справилися і показали те, на що здатні. Ні, на самом деле, это усталость, но она приятная. Это когда ты выкладываешься на полную, но при этом ты получаешь от этого вдохновление и только все самое лучшее. И вот это волнение, адреналин, все так классно. Да. Всі команди діяли завзято та спритно, демонструючи згуртованість та рішучість. Напруга змагань розпалювалася з кожним етапом. Перед неупередженим журі постало нелегке завдання обрати найкращих. Одні намагалися показати, як вони свої вокальні здібності мають можливість продемонструвати на сцені. Інші вибрали абсолютно нову форму, яка дуже рідко використовується, це цілісна гра. І вони намагалися подолати різні сходинки цієї гри для того, щоб досягти певної досконалості. Команда рятівниці загалом продемонструвала надзвичайно гарні здібності із аеробіки, із художньої гімнастики, я думаю, і дівчата були настільки запальними, веселими, вражаючими, що також запалили всю публіку, яка знаходилася навколо них. Що стосується корисності цього конкурсу, я думаю, що він є надзвичайно корисним дітям. Вони окунаються в цю атмосферу, вони мають можливості більше проаналізувати якоїсь інформації, вони мають можливості більше ознайомитися із тими речами, які стосуються безпеки життєдіяльності. Вони запам'ятають, я думаю, це на все життя і матимуть можливість доносити це своїм одноліткам. Одна справа, коли говорять про це вчителі, да, можливо, це навіть мова інша. І інша справа, коли говорять однолітки, до однолітків звертаються. Це зрозуміла мова, зрозумілі жести, а відповідно, що це інформація, яка буде більш швидко доходити до кожного. За результатами почесне третє місце посіла Лебединська дівоча команда рятівниці. Друге місце виборола низівська команда «Fire Youth». А переможцем обласного етапу фестивалю дружин юних пожежних стала команда «Бакінстайл» із міста Серединобуда. Своєю перемогою діти завдячують керівникові команди, які вже багато років займаються підготовкою юних рятувальників. У 2002 года. Ну, нравится, заинтересовали ребят, попробовали. Стали заниматься, были сборниками области, ездили по ПСниками, занимались по пожарно-прикладному спорту. Эти школьные традиции стали поддерживаться постоянно каждый год. Доволен с детьми, как готовились, так и выступили. Готовились сильно, и команда заняла первое место. Это человека воспитывает силу воли, сильно становится, смелыми ребятами. Могут готовы идти на защиту, на любую защиту своего защитства. Бакин – это фамилия нашего наставника. Да. Самого лучшего. Все думают, что Бакин стайл, но нет. Бакін – це наш любимий фізрук. Па Петрович! По завершенню змагань всі команди отримали від організаторів грамоти та цінні подарунки. Цим займатися потрібно, адже біда може прийти і постукати у дворі кожного. Тому не можна стояти осторонь цього і потрібно доносити до суспільства всю важливість цієї справи. Це фізична підготовка, ти вивчаєш, ти поглиблюєш свої знання, ти знаєш правила, як поводитись, і потрібно залучати менших, щоб вони також дотримувалися цього. І ми можемо себе почувствувати справжніми супергероями. Супергерл. І ми не тільки от тут виступили і забили, ми хочемо продовжити свою життя в цьому ж направленні. Я от ходила на тренування в пожежну частину нашу 21-ю, і мене дуже це заінтересувало, що, можливо, я стану будучим спасателем.
наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій». Телепроєкт ATV і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.